Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. За минулу добу російсько-окупаційні війська 54 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку було зафіксовано 31 обстріл. Порушуючи режим тиші, противник відкривав вогонь в районі Мар'їнки та Новомихайлівки зі стрілецької зброї, кулеметів, гранатометів. У Павлополі – з мінометів калібру 82 мм, а у Талаківці та Широк ворог застосував протитанкові ракетні комплекси, гранатомети, кулемети та міномети калібру 120 мм. Про це повідомляє прес-центр АТО. По захисниках Старогнатівки бойовики відкрили вогонь з озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. А по укріпленнях в Красногорівці та Гнутовому – з мінометів обох калібрів, кулеметів і гранатометів. За вказаний період українські підрозділи у Водяному зазнали обстрілів зі зброї різних калібрів. Зокрема, зі ствольної артилерії – 152 мм. На Луганському напрямку зафіксовано 5 порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі села Лопаскіне з використанням гранатометів. В Кримському – мінометів 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї. А у Миколаєві свої баталії. Після багатьох років скандалів навколо міського полігону твердих побутових відходів почали зводити паркан. Представники райради та міські чиновники приїхали спостерігати за процесом встановлення перших плит. 8 років жителі, фермери та депутати неодноразово зверталися до Миколаївського міськвиконкому щодо встановлення паркану навколо міського сміттєзвалища. Останні 2 роки тягнеться бюрократичний аспект питання. І нарешті можна вголос сказати – паркану навколо сміттєзвалища бути. Слава Богу, що в цьому році вдалося і депутатському корпусу, і Миколаївській райдержадміністрації спільними зусиллями з міською владою і з керівництвом міського полігону все-таки вирішити дане питання. Ми з вами всі разом бачимо, як на даний час проводяться ці всі роботи. Це дуже велике досягнення і завдяки спільним зусиллям. Добивались, всіх оббігали, всіх мобілізували. Угрожали выходами на дорогу, перекрытиями трасс. И вот, наконец-то, видим результат. Забор начал строиться. Не знаю, честно говоря, что повлияло. Не знаю, кто может себе там заслугу записать. Но я думаю, что общими усилиями как-то вот так оно пошло. На встановлення паркану з міського бюджету було виділено близько 2,5 мільйонів гривень. Для обрання підрядної організації провели конкурс. Підрядник-переможець вже розпочав роботи. На даний час встановлено близько 30 плит, а загалом довжина паркану складатиме трохи більше 2 кілометрів. Директор «Миколаївкомунтранс» Юрій Мостовий відповів на наше запитання щодо додаткових, окрім паркану, засобів огородження полігону. Вы знаете, я бы не просто колючую проволоку для задержки пакетов поставил, но и кое-что другое, но, к сожалению, у нас гуманное законодательство. И к пакетикам тоже? Ну, назовем это так. Нет, естественно, мы будем иметь какие-то, так сказать, дополнительные средства, в том числе и колючую проволоку. Встановлення паркану дозволить чітко визначитись з кордонами полігону твердих побутових відходів і таким чином розуміти, як довго він буде функціонувати. Это нормы эксплуатации полигона, то есть четкое ограждение полигона твердых бытовых отходов от всех нежелательных лиц, которые могут здесь находиться, да в принципе и находятся на сегодняшний день. Второе, это не, скажем так, рассыпание мусора или выдувание мусора с карты полигона, частичное ограждение будет препятствовать. На встановлення перших плит майбутнього паркану приїхав і місцевий фермер Сергій Проченко, земля якого знаходиться безпосередньо поруч зі сміттєзвалищем. Здвиги положительні є, але коли буде забор повністю на всій території, мабуть, це буде більш положительно і більше буде нас радувати. Поки це початок. Ну, обіцяти не значить жениться, тому ми поки ще здержано реагуємо на всі будівельні роботи. Закінчити роботи по встановленню паркану планують за 4 місяці. А вже ж, якщо погода не завадить. Вже зараз при відділі екології міського департаменту ЖКГ створена тимчасова комісія, яка займається розробкою проєкту та прийомом пропозицій від інвесторів на вигідних для міста умовах на будівництво сміттєпереробного заводу. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А випускники Миколаївського національного аграрного університету, серед яких успішні бізнесмени, чиновники і депутати різних рівнів, зізнавалися в любові до своєї «Альма-Матер». У виші влаштували традиційний день відкритих дверей.
Цей університет визнаний кращим аграрним вишем в Україні. І це не просто слова. Саме його студенти є лідерами за кількістю перемог у всеукраїнських конкурсах та олімпіадах за всіма дисциплінами, не лише профільними. Саме його випускників практично неможливо зустріти у центрах зайнятості. Підприємства галузі залюбки беруть їх на роботу, не тільки в нашій області. І підготовка, яку отримують студенти цього вишу, не обмежується рамками обраної спеціальності. Це повинен бути професіонал своєї справи, друге, це повинна бути культурно освічена людина, і третє, це повинен бути духовна людина, патріот нашої єдиної неподільної України. Коли мене спитали, Вячеслав Сергійович, от скажіть, будь ласка, за що вам, от ми присваюємо національний університет? Відповідь була дуже проста. Тому що студенти, які в нас навчаються, і які випускники вже, є найкращі в Україні. Найкращим чином характеризують виш і його випускники, які стали відомими людьми в масштабі області та всієї держави. Я маю честь бути випускником цього університету. Я маю честь сьогодні подякувати керівництву аграрного університету, всім викладачам, тому що кожен з них приймав участь в моєму особистому житті. Як керівник сільгосппідприємства, в мене на сьогодні більше 40 випускників нашого вузу працевлаштовані на підприємстві. І я постійно оновлюю кадри. Про зацікавленість у випускниках аграрного університету нагадали представники провідних підприємств та банків Миколаївщини. Привітала колектив вишу та майбутніх його студентів директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Алла Веліховська. А її колега, начальник управління культури, національності і релігії Михайло Димитров, знов продемонстрував неабиякі організаційні культмасові здібності. У свою чергу, студенти вишу підтвердили статус закладу як такого, в якому розвитку талантів приділяють велику увагу. Славений будь на всі краї, над ланом сонячно світи, де світ на нашому крилі, світухи славу світи. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Поєднувати приємне з корисним миколаївці мали змогу цими вихідними у римо-католицькому костелі Святого Йосипа. Там відбувся благодійний концерт органної музики, під час якого збирали кошти на лікування хворої дитини. У дворічного Максима Кірпічова вроджений вивих обох стегон. Хлопчик потребує операції вартістю 30 тисяч гривень. Аби допомогти дитині, лікар-хірург Дмитро Бачинський організував благодійний концерт, запросивши органіста Максима Сидоренка. Люди зможуть насолодитися величним звуком органу і в той же час і допомогти маленькому хлопчику. Тому я дуже вдячний Максиму Сидоренку за те, що прийняв запрошення приїхати до міста Миколаєва. Також я вдячний отцю Олександру Репіну, настоятелю Римо-католицького костелу. До програми увійшли твори Вівальді, Баха, Моцарта тощо. Посадкових місць не вистачило. Ще багато слухачів насолоджувались музикою стоячи. Охоче допомогти дитині не тільки покупкою квитка, мали змогу внести пожертву до спеціального боксу. Звісно ж, з удовольствием відкликнувся на його просьбу, пропозицію зіграти в Миколаєві, учитывая, що це взагалі було, що ідея концерту була благотворительною. Загалом Максим Сидоренко виконав 7 композицій. Усі кошти, зібрані під час концерту, будуть передані на лікування Максима Кірпічова. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вампіри, відьми, перевертні та суцільний жах. До Дня всіх святих дитяче містечко Казка перетворилося на фантастичну та лячну зону. То як же святкувала нечиста сила Хеллоуін в містечку жаху, знає Олександр Гордієнко. День всіх святих для України – свято відносно нове. Та останніми роками перевдягання та розфарбовування себе в персонажів нечистої сили знаходить дедалі більше охочих. Не стала винятком і миколаївська молодь, а також і діти. Сьогодні буде празднування Хеллоуіна. Зараз у нас на соборній площаді Аквагрім. Наші люди готуються для того, щоб потім зробити устрашаюче шествие по соборній. І далі ми йдемо в сказку, де нас чекає море страшних призов і подарків.
Увійшовши повністю в образ, розфарбована нечиста сила перемістилась до епіцентру скопичення відьм, вампирів, вовкулак та інших представників потойбічного світу. Сьогодні такий карнавал. Сегодня народ любит карнавалы, народ любит так переодеваться, народ любит раскрашиваться, одевать сказочные костюмы. Сегодня у нас такой карнавал, все вместе, Хэллоуин, Велесова ніч, вечер на хуторе близ Диканьки, ну, в общем, все в разных традициях, украинских, европейских. Вот такой большой праздник с игрой, с концертом, с такими фотозонами интересными. Вот такой праздник, ночь сказки, так можно назвать ее. Дійство відбувалось по всьому казковому містечку. Організатори передбачили настільки різноманітну розважальну програму, що присутні ледве розходилися на переходах між різними художніми програмами та конкурсами. А що думають діти про це доволі неординарне свято? Він хороший, немножко страшний, тикви класні вирізають. Ні, ще ніколи. Времени не было. Тут празднуется Хэллоуин, и мы решили накраситься, потому что в честь праздника наступающего. Але злякати вийшло не всіх. Ну здесь не настоящие монстры, здесь только переодетые люди. Как ты отличаешь настоящих монстров от переодетых людей? Ну, видно... Что они не бросаются, не кидаются, не пугают. Окрім аквагриму, конкурсів, виступів та фотосетів, в розважальній програмі показали і фаєр-шоу, після якого присутні слухали рок-концерт відомої миколаївської рок-групи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на даний час. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них і більш докладно розповім вже о 19:00, а поки до зустрічі в ефірі.